Не було віри. І не все йшло в церкву. І не ходилося до церкви. Мені родителі говорили, що я можу йти в церкву. Мої батьки казали, що я мушу йти до церкви. Я не стояю. А я не хотів. Мені церкві було досадно. Мені церкві було не цікаво. Віка, читати 10 Божих заповідей. Треба читати 10 Божих заповідей. Що я там занимав? Що я там не бачив? Не можеш красти. Не можеш красти. Не можеш лагати. Не можеш обманювати. Не можеш псувати. Не можеш погані слова казати. Не можеш ходити з чужими жінками. Не можеш ходити з чужими жінками. Не можеш нічого. Не можеш нічого. Я говорю, то є життя за одну бабушку. То є життя за стару жінку. Я собі і був сигурен, що я в церкві нічого не знайду. Я був впевнений, що я в церкві нічого доброго не знайду. Моя сестра, яка мала 4 години. Моя сестра, як мала 4 роки. Пала з п'ятого карта і вмерла. Пала з п'ятого поверху і вмерла. Мій брат, яка мала годину дана. Мій брат, як мав один рік, добив менінгітис, захворів на менінгіт. Остав глухонім. І став глухонімий. Мама ой, плакала. Мама завжди плакала. Депресивна. Була депресія. Учинила Бога. В хаті не, в сім'ї, в хаті немає Бога. Почала пити алкоголь. Почала пити алкоголь. Отець був морець. Отець був моряком. Вище на броду, ніж у кучі. Більше на кораблі, ніж вдома. Я від малена на вулиці ліз перед телевізії. Я від маленька на вулиці або перед телевізором. А я волів глядати американські акційські фільми. Мені подобалися американські бойовики. Ті глунці мої ідоли. Ті хлопці були моїми ідолами. Вони були гарні. Вони були гарні. Мали великі мускули. Мали великі мускули. Татуювання. Затворі. Сиділи в тюрмі. І мали пекні жени. Мали гарних жінок. Добра авто. Гарні машини, багато грошей, курили Мальборо, купили віскі, фраєра. Я створив сліку в голові, мушкарець треба бути фраєр. Я зробив собі такий образ в голові, таку фотографію, що мушкарець повинен бути такий, правдивий чоловік має бути таким. 10 років почав пушити цигари, пити алкоголь. 10 років почав курити сигарети і пити алкоголь. З 11 років. Я сам був сигурен, да знам все о животу. В 11 років я був впевнений, що я знаю все про життя. Було мені доста школи і обітель. Було мені достатньо школи і сім'ї. Всі говорили, що треба робити. Всі казали, що я маю робити. Мені того було доста? Мене тоді стало. Я сам великий. Я вже дорослий. Я можу жити сам. Я можу жити сам. Побігай із кучі. Втік з дому. До іншого міста. В інше місто. Викраднули один обхід. Обікрав один магазин. Хватила мене поліція і затворила. Схопила поліція і закрила. Поліція назвала тату, да дойде по мене. Поліція позвонила до тата, щоб він прийшов по нього. Мене тата оставив 3 дні. Татом залишив на 3 дні. Кого мислив, остане дуже, я все припасти і промінити. Він думав, що він залишить його надовше, він настрашиться і поміняється, зміниться. А відносини між мого тата і мене? Постійно між моїм татом і мною. І була тата ми саме тука. Була така комунікація, що тато мене хіба бив. Мій тато є добр чоловік. Мій тато є добра людина. Але він не вміє комунікувати. Але він не вміє спілкуватися. І він мислив, що батинами вирішить всі проблеми. І він думає, що биттям він вирішить всі проблеми. Коли дійшов по мене на поліцію. Коли прийшов до мене за мною на поліцію. Одна ми змати в поліційській станиці. Побив мене в поліційному участку. Поліція не треба набрати тоді. Поліція мусила боронити Горана від тата. І потім не тукав автобусу 2,5 сати. І потім бив його в автобусі 2,5 години. Яка Салима 13 годин. Коли я мав 13 років. Умерла моя мама. Померла моя мама. Я впадав в депресію. Я впав в депресію. Маму ніколи не загорлив. Маму ніколи не обняв. Ніколи не полюбив. Ніколи не поцілував її. І ніколи не сказав, дай волі. І ніколи не сказав, що любить її. А я сам любив свою маму. Але я любив свою маму. І я сам тіє направив ту гесту любові перед нього. Я хотів... Я сам тіє робити ту гесту ласки. Я хотів показати свою любов своїй мамі. Але не можу. Але не міг. І я сам можу. Тому що я чоловік. А мушкарець не зміг показувати ще. А чоловіки не можуть показувати свою слабкість. Так, може бути твердий. Мусить бути твердий. То мене боліло. Це мене дуже боліло. І я все одлучив. І я вирішив, що я себе вб'ю. 8 місяців, на кон, що мама умерла.
8 місяців після того, як померла моя мама. Мій тато се поново женіє. Мій тато знову вже подружився. Я перший пут мерзив отця. Я перший раз ненавидів батька. Ні, не ясно, након 8 місяців заборав я свою жену, мою маму. Мені не було зрозуміло, як за 8 місяців він міг забути мою маму, а свою дружину. Мерзим брата. Ненавидів брата. Йому все одно. Братові все одно. І він алкоголік. І він алкоголік. І мерзим ту жену. І ненавидів ту жінку. Коя дійшла кучі, нама глумі майку. Яка прийшла в кучу грати роль моєї мами. 2.6.78. 2.6.78 року. Перша годичниця смерті мами. Перша річниця смерті мами. Посудив пістолет від приятеля. Позичив собі пістолет в товариша. Отас гляда ногомет. Тато дивиться на дивиться футбол. Я розговарив. Я хотів з ним розмовляти. Але не удрив. Він мене вдарив. І потерпав усього. І каже, йди до своєї кімнати. Я взяв пістолет. Я взяв пістолет, поставив до голови і вистрілив. Пробудився в больниці. Розбудився, прийшов до себе в лікарню. Доктор говорить, операція не успіла. Лікар каже, операція не вдала. Доктор, мета коста у лаві. Куля залишилася в голові. Не може сесть звати? Не можна її витягнути. Нечу довго година живіть. До року часу буде жити. Некілька дні потім дуже отець і друга мама. Кілька днів після того прийшов тато і друга мама. А вони мені говорили все в реду. А вони мені казали, все добре. Пуля венько. Пуля витягнена. Вони мене лагали. Вони мене обманювали. Ну, мені все одно. А мені було все одно. Я впав ще в депресію. Я впав ще більшу депресію. Що це нісен вбив. Що я себе не вбив. Касані за 6 больниці. Коли я вийшов з лікарні. З алкоголем почав вам пити таблет. З алкоголем почав приймати таблетки. А я санув і гледав, да се дружнився старим. А я завжди дивився і товаришував зі старшими. А ті мої старі приятелі вже довго пушили марихуану і хашиш. А ті мої старші приятелі вже довгий час курили марихуану і хашиш. І вони мені всякий день говорили. І вони мені кожного дня казали. Ти нісі нормальний. Ти є ненормальний. Ти можеш почати пушити марихуану. Ти мусиш почати курити марихуану. Марихуана є природна вінка. Марихуана – це є природня трава. Коли пушиш, то є добре за здоров'я. Коли ти куриш, то є добре на здоров'я. Розвіятися мозок. Розвивається мозок. Боле спаваш. Краще спиш. Боле їдеш. Ліпше їж. Не єси агресивен. Не є агресивний. Само се смієш. Тільки смієшся. Нема кризи. Нема кризи. Сакий день ти говорить таку? І кожен день тобі це говорить. Я починаю розміщати. Я собі починаю думати. Може та марихуана не є опасна. Може та марихуана не є така опасна. Проба. Попробував. Слідуючи 10 днів не сам пушив. Слідуючи 10 днів не курив. Я говорю сам собі. Я собі сам до себе говорю. Вороне. Вороне. Ти чоловік від характера. Ти є людина з твердим характером. 10 днів не сіма потребу запалити марихуану. Ти не мав 10 днів потреби закурити марихуану. Сіляжу. Всі обманюють. Марихуана є добра. Марихуана то є добра. Након 10 днів запалює, а опи? Після 10 днів закурив знову. Так образу душа, да? І так швидко прийшов день. Коли запушує утро до мрака свакіда. Який прийшов так швидко прийшов день, який він вже курив зранку до вечора, кожного дня. А дійно дана се пробудив у вулиці? Одного разу пробудився в лікарні. Голова розбивена, кривава. Голова розбита в крові. Доктори написали. Лікарі написали. Епілепсія. Епілепсія. Западання в швидшу депресію. Впав ще в більшу депресію. Я за це стидня те болесть. Я стидався цієї хвороби. Я знав, що вона мені жив. Я знав, що я мушу змінити своє життя. А како? Але я. Отець увік на броди. Батько завжди на морі. Брат п'ян всякий день. Брат кожного дня п'яний. Друга мама се мене бояла. Друга мама мене боїться. Я сам на ньому агресивен. Він був до неї агресивний. Я сам кривіцю, я сам давав йому. Всю вину він перекладав на неї. І знову мені помогли приятелі. І знову мені помогли товариші. Які мене говорили, да почнем узимати героїн. Які його намовили, щоб він почав приймати героїн. А вони рекли, що героїну рішиш все проблеми. Каже, героїном вирішиш всі проблеми. Я собі асігуран, горе в моєму животу не може. Але я був впевнений, що гірше вже в моєму житті бути не може. І пробував героїн. І попробував героїн. На початку супер. На початку було добре. Мало новація, мало героїна. Мало грошей, мало наркотиків. Як час йде наперед.
час іде вперед. Не треба все кидати, ще навіть. Треба більше, кожного дня вже треба більше грошей. Почнемо красти авто. Почав вкрасти автомобілі. Проваліва куча, станови. Обкрадати магазини, будинки. Квартири, ресторани. Ночаніки, кошильки. А, кошильки витягувати. Почнемо раді ствари, за кої собі я сигурно, де ніколи не чурати. Почав робити такі речі, які він був впевнений, що він ніколи в своєму житті він цього робити не буде. Який парадокс? Такий парадокс. Мій тато цілий живот радіє. Мій батько цілого дня, ціле життя працював. Новець матеріальні ствари носив вдома. Гроші і матеріальні всякі блага він приносив додому. За один місяць? За один місяць. Я все покраю тут. Я все викрав і продав. Не говорити на пані. І тата взяла паніка. І одного дня мені каже: Горе не сину. Маєш великі проблеми. Ти маєш велику проблему. Ідемо розмовляти. Давай порозмовляємо. Я тобі хочу допомогти. Я хочу тобі допомогти. А я нікак гляда. А я дивлюся на нього. Як він стій нормально? Я кажу, ти є нормальний? Ти хочеш з мною розмовляти? Ти хочеш зі мною говорити? Я тебе чекав 20 секунд. Я тебе 20 років чекав. Позді. Тепер вже все пізно. То було 80-ті години. То було в 80-х роках. Комуністи говорили, у Югославії нема дороги. Комуністи казали, що в Югославії немає наркотиків. Мой отець не знає, де чи тражить допомогу. І мій тато не знав, чим він може йому допомогти. І от ще на поліцію. Пішов в поліцію. Є на ютро. Одного ранку. Буде поліція в мою особу. Поліція приходить в мою кімнату. Вони донесли героїн за собою. Вони принесли героїн з собою. Бачили га мені близу глави. Кинули мені його біля голови. І рекли, ти си дилер. І сказали, ти є дилер. Зачем ти затворити? Тепер ми тебе посадимо. Вони мислили, ако ми затворять 5-6 місяців. Вони думали, що посадять його на 5-6 місяців. Я чу, можна віддати то погрешен пут. І він побачить, що то недобрий шлях, що то... Я все можу змінити. І може зміниться. Що це доводило? Але що сталося? У затвору мене навчили, як усе буде краде. В тюрмі навчили мене, як краще красти. Як усе ліпше міша друга, дайма вище. Як ліпше змішувати наркотики, щоб було більше. Каса не зашивали. Каса не зашивали з тюрми. А коли я вийшов з тюрми? Інтелігентний, не був перед тим. Бо ще був більше інтелігентний, ніж перед тим. У тюрму дроги, алкохол, таблета. І стокоювали. В тюрмі наркотиків, таблеток, алкоголю було більше, ніж легше було дістати, ніж на вулиці. 100 раз мій горе направив. 100 раз, на 100 раз гірше зробили для нього. Агонія йде далі. Агонія йде далі. Єднога дана. Один день. Приятелі дотця. Татові приятелі, татові товариші. Я река Марко. Кажуть, Марко. Твій син Горан є болестан. Твій син Горан є хворий. Коли є неко болестан, йде у доктор. Якщо хтось є хворий, треба його завести до лікаря. Горана треба ж затворити на психіатрію. Його треба закрити на психіатрію. Психіатри інтелігентні люди. Психіатри то інтелігентні люди. Завершили великі школи. Закінчили великі університети. Ціла моя родина щаслива. Ціла моя родина щаслива. Зачали робити натрак, де йде на психіатрію. Почали атакувати його, щоб він йшов на психіатрію. Я не хотів йти. Але я не хотів. Що чи тому радити? Що я маю робити? Але маю проблеми з судом і поліцією. Але я маю проблеми з судом і з поліцією. Накрив самора іч. І мушу йти. Два дні наперед, що чи скончити на психіатрію. Два дні перед тим, як йти на психіатрію. Я сам все організував. Я все собі організував. Код нас у Спліту? В Спліту. Психіатрія на призив. Психіатрія на першому поверсі, тобто на такому півпідвальному приміщенні. Я мав свій кревет. Я мав своє ліжко. Цілий день виглядав телевізор. Цілий день лежав, дивився телевізор. Шалився з пацієнтами. Жартував з пацієнтами. Доктори давали таблетки. Лікарі давали таблетки. Приятелі долазили всякий день. Товариші приходили кожного дня. Крос прозор бацали дрову. Через вікно кидали наркотики і алкоголь. Мені було супер. Мені було супер. А єдне вечері дійшли приятелі. А один раз прийшли друзі. Я в піжамі. Я в піжамі. Побіг на дискотеку. Побіг на дискотеку. Ось написало психіатрія. На піжамі писало психіатрія. Я там танцював. Я там танцював.
Поліція не зблазнила. Поліція схопила його і побила. Доктори все зблазнили. Лікарі зварювали і вигнали. Друга шанса ніжта, його ж горе. Другий шанс ще гірше. Дома закидаємо поліція, перша допомога. Дома кожного разу поліція швидка. Брат п'яний. Брат п'яний. Пекло. А й родителько родитель? Але батьки є батьки. Хоче дати ще один шанс. Хоче дати ще один шанс. Єдного дала. Одного дня. Другий приятель доці. Інший товариш батька. Яка Марко. Каже Марко. Горану треба знати про це. Горану треба знайти роботу. Горан буде ставати кожен ранок. Буде ставати щоранку. Рані чи 8 сати. Буде 8 годин працювати. Горан се вновив. Він се змучив. Коли вновив, не буде мати волю, ні час, раді глупості. Якщо він буде змучений, він не буде мати ні бажання, ні часу робити дурниці. Буде раді з нормальними людьми. Буде працювати з нормальними людьми. Крок за кроком. Крок за кроком. Горан се змінює. Горан поміняється. Всі середні. Всі щасливі. Осім мене. А крім мене. Почали ви плачі, де йде працювати? Почали мене виганяти, випихати, йти на роботу. Але я не хотів. І коли вони бачили, що я не хочу? Як вже всі побачили, що він не хоче. Ціла родина се скупила. Ціла родина зібралася. І рекли досить. І сказали досить. Ідеш навіть. Ідеш працювати. Ілі йдеш на вулицю. Або йдеш на вулицю. На вулицю. Та що це? Що тепер? І коли дійшло время? Як прийшов вже час. Між двома зла. Між двома бідами. І забери мене. Я вибрав меншу. Праця. Іду працювати. Отась наша праця. Отас знайшов працю в фірмі, де він працював. Батько знайшов роботу в тій фірмі, де він працював. Це є на магазин. Це був один склад. А там було всього за морнари і за намордники, і за лодні. Там на тому складі було все за кораблі, за моряків, для риболовлі, ну таке все для моря. І там радили всі приятелі від мого отця. І там працювали всі товариші мого тата. Тобто всі працівники знали його тата. І вони мому тату говорили. І вони мому тату і казали. Марко. Марко. Не старайся. Не переживай, не старайся. Нічого не помріє, Горан. Ми заопікуємося Гораном. Ми його зб'ємо, якщо буде потрібно. Ми навіть поб'ємо його, якщо буде треба. Ми його зв'яжемо. Ми його зв'яжемо. Ми йому дамо тільки роботи, да се йому буде парительніше. Ми йому дамо стільки роботи, що йому пара з вух піде. Буде він добре. Буде він добрий. Я почав працювати. І я почав працювати. І вельми рихло се появило, де то найвеча хіба. І дуже швидко виявилося, що то є найгірша помилка. Я покрав пола складіща. Я вкрав пів складу. Продав все, що се могло продати. Продав все, що можна було продати. Посудіва грошей нікому не здається врача. Поназичував грошей, нікому нічого не вернув. Єдного дня взяв нож. Одного дня взяв ніж. І наганяв шефа ножом по складіш. І ганяв шефа з ножом по складі. Вони бачили, що я ідіот? Вони бачили, що я ідіот. І вигнали мене. І то був кінець. І то був кінець. Дуже вдома п'яний у кризі. Прийшов додому п'яний в кризі. Тражі ноця новець. Просив тата гроші. А він ударив шаркою. А він мене вдарив. Почалися тут. Почали битися. Мій тато 120 кіло. Мій тато 120 кілограм. Я взяв нож. Я взяв ніж. І водино це ножу доставав. І запхав татові ножа в живіт. Отац у вулиці, я взяв. Тато в лікарню, я в тюрму. Я сам біганів. Я був злий. Вони крив. Він, все він винуватий. А що мені дав гроші? Чому він не дав мені гроші? Дав мені гроші, я б взяв керовник, а нічого не вірив. Він би дав мені гроші, я б вколовся і нічого б того не було. А за ні за що й завтра? Коли я вийшов з тюрми. Без і ти мало грижня совісті, я з тебе врати скучу. Без маленького, малішого грижня совісті, він вертався додому. Врата затворена. Але двері були закриті. І отець говорить. І тато йому каже. Сине. Сину. Ізмежу обітель і вулиці. Між сім'єю і вулицею. Ти си забрав вулицю. Ти вибрав вулицю. Живи з приятелями. Живи з товаришами. Та си хочеш міняти. Якщо хочеш мінятися. Вийти по
Прийди, ми тобі поможемо. Я плюну йому на двері. Почав проклинати. Почав його проклинати. Я говорю, біжи ти і твоя буча. Іди ти і твоя сім'я, і твоя хата. Яка вирішаєш? Ніколи більше мене не побачиш. 9 років сам жив я на вулиці Коклошар. 9 років він жив на вулиці як бомж. Катастрофа. Катастрофа. Коли маєш новаця, коли маєш дороги, і маєш і приятеля. Коли ти маєш гроші, коли ти маєш наркотики, тоді ти маєш друзів. Все є інтерес. Всі мають інтерес. Але я сам дійшов до тієї точки. Але я дійшов до тої точки. Коли маєш новаця і дороги, ніхто не тебе висмінув. Навіть як я мав гроші і наркотики, ніхто зі мною не хотів дружити. Так осторожно згляда. Так знаружі я виглядав. І ненормально себе понаша. І ненормально себе поводив. А останнє время вулиці. Останнім часом на вулиці. У мене з'являю абнормальні страхи. У мене з'явилися абнормальні страхи. То було запору. То було страшне. Ні одна дорога, ні одна таблетка мені не могла смірити. Ні один наркотик, жодна таблетка не давала мені спокою. Єдине, що не давало спокою. Єдине, що мене трошки заспокоювало. Моя кров. Моя кров. Вона все різа. Я собі різав. Разом ін'єкцією вбивав я свою кров. Або шприцом набирав свою кров. Свою кров все п'є. Пив свою кров. І мазав мені по собі. І мазав по собі, по голові. То мені давало некий мір. То давало мені трохи якийсь спокій. Задні пулми затворили. За... Останній раз ми забрали. Коли... Очевидно, як... Наступ... Слідом черговий раз мене взяли, закрили. Доводили мені в заторний урок психіатра. Привели до... Привели в тюрму невропсихіатра. А він написав... А він написав... Шизофренія. Шизофренія. І скінчив у лудниці. І закінчив божевільні. Говорить до мене терапії за свої болісті. Діставав терапію за свою хворобу. І на якого часу я зі смію. І через якийсь час він трошки заспокоїться. Єдно ютро. Одного ранку. Глядам по відділу. Дивлюся по відділенню. І мислюся. І думаю собі. Що я одирав? Що я тут роблю? А я сам обичний наркоман. Я звичний наркоман. А завершив я сам на відділі, де собі не сів вбивці. А завершив на відділенні, де самі вбивці. За що? Чому так? Я сам у затвору чекав транспорт за психіатрію. Я в тюрмі чекав транспорт, який мене завезе на психіатрію. Але проблем є так. Але проблема є в тому... У то время почав рату Хорватську. Почалася війна в Хорватії. Перші кревети, які усе освободили. Перші мішка, які звільнилися... Собили там. То були там. Який був рат? Як була війна... Вони мали другі проблеми. Мали інші проблеми. Треба не спразнити цілий кат. Треба звільнити цілий поверх. Я з вами мамка завершив на той один. І я, і ще два хлопці попали туди, в психіатрію, на... То відділення. На то відділення, в божевільні. Що це я мислю, чоловіче, я годин, я можу гостити. Я собі думаю, чоловіче, я не можу тут лишитися. Пари мене заб'ю за два дні. Вони мене за два дні вб'ють. Я можу втекти. Я мушу втікнути. Слідував ситуацію. Слідував ситуацію, не знаю. Вивчив ситуацію, перепрошую. Вказала сутрінка. Далася можливість. Вкрали пари своєї колеги пацієнту. Вкрав кошельок свого колеги пацієнта і втік. І нормально, я сам інтелігент. Ну і нормально, я ж інтелігент. Не віриться. Не віриться вам? А, вона рекламує. Я сам створив план у главі. Я собі склав такий план в голові. Вратися у Сплит. Вернуся в Спліт. Мало все дрогіран. Прийму мало, візьму наркотиків мале. Іде мурати. І піду на війну. Хорватська побіді. Хорватія переможе. Зміниться влада. Поміняється влада. І я буду вольний. І я буду свобідний. Як на духи? Все добре. Вратися в успіх, мало все дрогіран. Прийшов я в Спліт, мало прийняв наркотиків. Є на ютро в касарну. І йду одного ранку, йду в воєнкомат. Ова два воєнника не глядають. Два солдати на мене дивляться. А один мені говорить. І один мені каже. А де ти йдеш? А де ти йдеш? Я за хорват. Каже, я хорват. Іден забрани свій штат. Я йду... Я йду захищати свою країну.
А другий воїнник мені говорить. А другий солдат мені каже. Слушай. Слухай. А й молим те українці заді вані. Кажу, розвернися і звідси. Ні, що ти сломи тобі дві ноги. Якщо ні, то я тобі зламаю дві ноги. За що? Чому так? Саді мені 90 кг. Зараз я маю 90 кг. І мерша все. І все одно худий. Онда ніса нема ніти 60. В той час я навіть не мав 60. Сама кость і кожа. Сама шкіра і кость. Кого ще брати? Кого я буду захищати? На другу сторону. Але з другої сторони... Да соли мені і дали калашнику. Навіть якби вони мені дали зброю, автомат. Я б його сигурно продав за перший. Ну, я би 100% його продав за першим кутом. Или б його міняв за героїн. Або ви міняв за наркотики. Олі що, я наставився за своїм животом. Але нічого, я вернувся до свого життя. Поліція виватила. Поліція мене схопила. І виватила до Богу. І вернула до... Божевільня. Божевільня. Ова два технічара убила Мейкова вола. Два санітари побили мене як вола. Зарезали мене в стезулю. Зарезали мене в ту... сорочку. Легли ми на кревет. Положили на ліжко. А ноги ми зав'язали, одоне дві шибки від кревет. А ноги зав'язали до билички, до ліжка. Я сам зав'язан, як українська клобаса. Каже, я зав'язаний, ну не клобаса, а як шинка. Як шинку зв'язую. І дали ми у собі, собі чоловіку. І поселили мене в кімнату до тої людини. Клобаса вкрав гроші. Якого він вкрав гроші. А він вбив 4 людей? А він вбив 4 людей. Але він єдиний мав гроші. Але він єдиний, який мав гроші. А я сам інтелігент. А я ж інтелігент. Я сигурен, я ніколи не чу врати. Я був впевнений, що я ніколи не вернуся туди назад. Я залежав зав'язаний на своєму кривіті. Я лежу зав'язаний на своєму ліжку. Він сидить прико пута мене. А він сидить напроти мене. 5 днів. Я купую цигару. Курить цигарету, отак сидить і курить цигарету. Глядаємо в очі. І дивиться мені в очі. У 5 дана мені не река ні одну єдину річ. За 5 днів він не сказав жодного слова. Саме мене глядав. Тільки на мене дивився. І той мене психічно вбивав. І це психічно мене вбивало. Це ж він говорить. Чому він не говорить? Та ніхто не говорить. Якщо хтось не говорить. Ти не знаєш, що мислі. Ти не знаєш, що говорити. Ти не знаєш, що думати. Сакі пут. Кожного разу, коли він вставав з ліжка, мої очі все кривили. Мені очі заверталися до нього. Я готовий, значить був. Я думаю, що він вже мене стає вбивати. П'ятий день не глядав. П'ятий день дивиться на мене і говорить. І каже. Слухай, ти мало говно. Слухай, ти мале гівно. Ти знаєш, коса я? Ти знаєш, хто я є? Ти знаєш, що я направив? Ти знаєш, що я зробив? Ти знаєш, що я можу направити? Ти знаєш, що я можу зробити? Я 5 дана розміщено, чи ти удавить козеця або не. Я 5 днів думав, чи тебе вдусити як зайця, чи ні. А ти розмісли мало болі? Але якщо трошки більше подумав... Касива храбрості, мені украсть новець? Якщо ти мав відвагу вкрасти в мене гроші... Всяка ти честь. Всяка тобі честь. Алелуя! Це ліпший тренуток у мого життя. То найліпший момент в моєму житті. Я б мога цілу книгу написав то. Каже, я б міг цілу книжку написати про ту божевілля. Все було добре, доки було лікова. Все було добре, поки були лікарства. Але я рад. Але була війна. Воно пута лікова не було. Багато разів лікарств не було. Вони видавали заміни? Вони видавали замінники. А то було слабо. А то було слабе. Циркус, чоловік. Циркус. Дан прие, него што ќе изач вами. День перед тим, як мене виписали з божевільні. Главний доктор ме зове. Головний лікар мене кличе. Говори, Горане. І каже, Горане. Направиш ли ось єдно кривічно діло? Зробиш ще одну погану справу. Я особливо те вратим назад. Я тебе особисто верну назад. Ніколи не чеш ізач. І ніколи звідси не вийдеш. Говори, чеш обрити. Тут помреш. Я ти обіцяю. Я це тобі обіцяю. А ти видиш, що чеш радіо свого життя? А ти дивись і думай, як ти маєш далі жити. Я приміщення, ну він є нормальний. Я собі думаю, він не є нормальний. Все, чи все? Що вам робити? Що я маю робити? О, мені ніколи не простив, що сам побігав. Він мені ніколи не пробачить те, що я втік. Робить мені раді проблеми. Сам мені робив проблеми. Сам робив йому проблеми. Я не сама храбрості це вради. Я не буду мати відваги вернутися. Що маю робити?
Дойде мені до глави. Приходи мені в голову. Ідіоте, ти треба поміняти життя. Ідіоте, тобі треба поміняти життя. І буде все добре. І буде все добре. І як правий мушкарець з характером. І як бравий мушкарець, хлоп з характером сильний. Я се надлучив поміняти свій життя. Я постановив собі змінити своє життя. Вертаюся в Спліт. Вертаюся в Спліт. Права врата. Перші двері, в які я постукав. Двері ділера. Узахерою. Сколовся наркотиками. І опа се вратя на старе. І знову вернувся на старе. Який кретенчик. Який кретенчик. Але більше не сам могла спати. Але більше не міг спати. Я би сендвіч місяць дана носив у джебі. Я канапку місяць міг носити в кишені. Я сам я пун живих отворених ран. Був повний відкритих живих ран. Смрадко ізлаз я із мене. Сморід, який з мене виходив. Ви не можете замислити, тако неко може смерти. Ви не можете собі навіть уявити. Калюша в автобус. Якби я зайшов в автобус. На слідуючій станиці. На слідуючій зупинці. Всі побігли. Всі би повибігали. Ясно, ну які мав місце засісти. Але зато то був плюс, я мав місце засісти. Всі біжали від мене. Всі від мене втікали. Кого пуля би сидів ако разі? Я би вако скупив. Одного разу так от сижу на лавці. Дели раз. А, багато разів. Люди би пролазили. Люди попри мене приходять. Глядали. Дивляться на мене. Плюють на мене. Плювати. Плюють на мене. Тукли мене шаками, ногами. Копали мене ногами. Кричали, да ми треба їх забити. Треба, кричали, що треба мене вбити. Я сам отруб за дітей. Бо я є небезпечний для дітей. Мені все є. А мені все одно. Я сам чекаю тренута, качу вмріти. А я, мені все одно, я чекаю моменту, коли я вже помру. Кого би пута поп'я боцу водки? Багато разів він попив пляшками горілку. Кутів таблетка. Накидав туди таблеток. І ж би все вбив героїн. І ще вколовся героїном. Подеколи куди на око. І впадав на кілька днів в кому. Всякий пул би се пробудив. Кожного разу пробуджувався. Я раз був се пробудив. Один раз я пробудився. В уставі була пуна мушиця і мравів. Цілий рот був мушок і муравлів. Давали мені савіт. Давали мені пораду. А хочу резати вени. Якщо ти хочеш різати вени. А вени це не ріжу ваку. Вени не ріжуться поперек. Вени це ріжу по довжині. Вени ріжуться по довжині. Його не можеш умріти. Тоді мусиш вмерти. А ви січаєте одні старі жилети, що собі. А знаєте, є такі старі жилетки, совєтські були, спутник, чи там щось. Єдно дана, я той жилет навчав на землі. І одного дня він знайшов ту жилетку на землі. Я її знаю. Я її взяв. А касає поглядає. Подивився на неї. Біланця. Була ржава. У нас я мав страх, де не доб'є інфекцію. А я мав страх, що я занесу інфекцію. Мораш, мислі на своє здоров'я, нормально. Але я мушу дбати про своє здоров'я, то ж нормально. Це рако гляда. Я так на неї подивився. Я говорю, я її можу дезінфіцірувати. Я її мушу дезінфікувати. Дезінфіцірував. Отак дезінфікував. Сидів на клубі. Сижу на лавці. І на прев'яву. І роблю тако. Ову ліву руку. Ліву руку. Садає між коліна. Запихає між коліна. Добро натяга. Добро натягаю. Да, жилет його не прийшло. Запихаю туди жилетку і... Вилі то його жилет. Ото така була рана. Ось мені се отворила рупа, діра. Коли мені відкрилася дирка... Я сам шаку мога гуля. Я міг туди запхати цілий кулак. Я сиді на клубі. Я сиджу на лавці. І глядаю. Дивлюся, як тече кров. За кратко в'єми. Jedna se bila onesvijestila, čovječ. Jedna žena. Jedna je bila. Teče krv. Može gorjače, ne? Čemo ugasiti? Ugasiti? Ugasiti. Я гледам, како тече крв. І він дивиться, як тече кров. За коротке время. За короткий час. Почало мені се манта. Голові почало крутитися. Єдине, що я промислив. Єдине, що я подумав. Хвала тобі. Хвала тобі. Готово. Готово. І падне на несвіст. І загубив свідомість. І проводився в лікарні. І пробудився в лікарні. Коли не йде, не йде. Ну, як знайде, то не йде. Єдна вечері
Jedne večeri. Одного вечора. В лютому місяці. Полусушена кучиця. Напіврозвалений будинок. Я сам копався внутрі. Я сам як пес в середині. У єдному тренутку. В один момент. Я починаю розміщати. Я починаю думати. О своїй обітелі. Про свою сім'ю. О своє дитинство. Про своє дитинство. Що більше розміщаю. Що я більше думаю. Тим більше мене починає боліти. І накрив дуже до того. І дійшов я до того. Та ніхто не крив. Що ніхто не є винуватий. Все, що се доводило в моєму житті. Все, що сталося в моєму житті. Це єдиний я кривець. Це всьому я винуватий. Я за цілий живот крив, я другий. Я ціле життя звинувачував інших. А найбільше свою обітель. А найбільше свою сім'ю. Але я сам ура крив і другий, даби оправдав зло, кое я радий. Але я мусив звинувачувати інших, тому що, щоб оправдати зло, яке я робив. Я сам дійшов до того. Коли я до цього дійшов. Я сам та ідіотка, і сам себе унищив, я жив. Щоб ти, ідіот, і сам собі знищив життя. Починав плакати. Почав плакати. І молився здраво Марію. І молився Богородице Діво. Ненависть, яку сам има околи Богу. Ненависть, яку я мав до Бога. Ісусу. До Ісуса. Господи. До Матінки Божої. Церкви. До церкви. Священицима. До священників. Ама вірниці. До прихожан. Ту ненависть ви собі не можете не представити. Ту ненависть ви собі не можете уявити. А та молитва здраво Марію. А ця молитва Богородице Діво. Мені остала в голові. Мені лишилося в голові. Коли я малий. Коли я був маленький. Коли мої родичі смітирали, да я мора ніч на віронавку. Коли мої батьки казали, що я мушу йти до церкви. Але саме здраво Марію. Але тільки Богородице Діво. Ніяка друга молитва. Ніяка інша молитва. Цілу ніч плачу. Я цілу ніч плакав. Молився. Молився. І говорив, Господи моя. І казав, Матінко Божа. Молій те, узьми мене горі к собі. Прошу тебе, візьми мене до себе. Іли ми пружи руку. Або дай мені руку. Да проміни новий бідний живот. Щоб змінити моє бідне, ну, моє нещасне життя. Я більше не можу. Я вже більше не можу. Я сам уморено свега. Я змучений вже від всього. Раді від мене, що так хочеш. Роби зі мною все, що хочеш. Але я більше не можу. Але я вже більше не можу. Цілу ніч. Цілу ніч. Я коли-коли, да? За кілька днів. Сидів у парку. Сижу в парку. Рано утро зима. Рано. Зима, зранку зима, зимою, зимно. Чи аваку скуплено. Отак скрутився зимно мені. Гледам доле з парк. Дивлюся низом по парку. У єдному тренутку. В якийсь момент. Єдна жена. Якась жінка заходить в парк. Я не гледам. Я на неї дивлюся. Бізнеси кою. І думаю, хто то є. Було чудно, да яка жена долазі у той парк. Було дивно, що якась жінка зайшла в той парк. Я гляду на неї. Я дивлюся на неї. Що вона гляда у мене? Вона дивиться в мою сторону. А я себе мислю, паніче, вона до мене дивиться. Я думаю, може вона зараз до мене підійде. А вона оп-оп-оп. А вона оп-оп-оп. І прийшла переді мною. То не була Богородиця. То не була Богородиця. Вона мені говорить добрий. Вона мені каже, доброго ранку. Я говорю, добрий. Каже, добрий ранок. А говорю, вона... Імам єдин проблем. Каже, я маю одну проблему. Можеш мені допомогти? Можеш мені допомогти. Коли вона рекла, да вона має єдин проблем. Коли вона сказала, що вона має одну проблему. Я самі себе наче подумав. Я собі подумав. Я з вас. Я зварював. Говориш, ти нормально. Ти є нормально. Ти маєш єдин проблем. Ти маєш одну проблему. Я говорю, знаєш ти, скільки я проблем маю? Знаєш, скільки я маю проблем. Хоче мені допомогти. А хто мені поможе? Мусте моя говорю за тебе. О, тікай звідси. А вона се мало припала. Вона трошки настрашилася. І говорить, немой, молим ти, тражи ніного момка з овуга чук. А вона каже, я перепрошую, я дуже тебе прошу, я шукаю одного хлопця, який називається пес. Вона тражи мене. Але вона шукає мене. То вона не мак на вулиці. Вона... Це його кличка на вулиці. Я не знаю, кого вона. Я не знаю, хто вона є. Я не знаю, що це вона провіла. Я не знаю, що вона хоче зробити. Не, що це я їй зробив. А, що я їй зробив? Я приміщав. Рихну, я сам. Вона зачне кричати. Я думаю, що я скажу, що то є я. Вона почне кричати. Дочі люди. Прийдуть люди. Збив. Поб'ють мене. Зачне поліцію. Викличуть поліцію. І знову мене посадять. Але на другу сторону собі я цікавий. Але з другої сторони я був цікавий.
Ja premišljam, reknu, ne reknu, reknu, ne reknu. Ja собі думаю, сказати, не сказати, сказати, не сказати. Там нема нікого. Подивився, там нема нікого. Там нема нікого. Там теж нікого. Я не говорю ясно. Я їй кажу, то я є. А вона дигла главу. А вона підняла голову. І говорить, Богородице, дякую тобі, що сака продав. Підняла голову, каже, Богородице, дякую тобі, що я його знайшла. Я його куплю. Я так дивлюся. Ой, нікому дринав главу. Я хворий. Вона не хвора, вона не нормальна. І вона мене витягла з-під руки. Вона мене взяла під руку. І говорить, молим те, йдемо прошитати. І каже, прошу тебе, йдемо, пройдемося. Я в кризі від всього. Я в кризі від всього. Нема що робити. Немає що робити. Ми виходимо з пікобабом по парку. Хіба ходити з якоюсь жінкою по парку? Але одна є пара на парі. Але з одної сторони мені прийшло в голову. Тихо. Що ти? Вона тебе потребує. Ти їй потрібен. А вона тебе потребує, ти будеш пара. Якщо ти їй потрібен, може вона тобі дасть якісь гроші. І то єдиний разок, за що сам є щастя. І то був єдиний аргумент, через який він пішов з нею. І дала мені. Дала мені гроші. Дала. Ну, а то не важко. І вона, та пані, починає свою притчу. І та жінка починає розказувати свою історію. Вона є мама одного наркомана. Вона є мама одного наркомана. Завершив затвор. Який попав в тюрму. І та жена вирішила про свого сина. І вона домовилася за свого сина. Да, син не служить казну у затвору. Що він не буде відбувати термін в тюрмі. Нікого буде тича на кого. А буде відбувати в комуні чи наколо, в спільноті чи наколо. І вона питала сина, і вона се запитала свого сина. І вона запиталася свого сина. І маєш ли приятеля, кому б я помогла? Чи ти маєш якогось колегу, якому би я теж могла помогти? Он река одного приятеля. Він каже ім'я одного приятеля. І река мене. І каже моє ім'я. Але нема логіки. Але нема логіки. Тай халам. Той хлопець. 10 років младший від мене. 10 років від мене молодший. Два пута. Два рази. Узяли герої. Кололися. І то все. І то все. Ніякої логіки нема. Ніякої логіки нема. Та жена мене знайшла на той начин. Та жінка мене знайшла. На той спосіб. На такий спосіб. За коротке время ми звадила обчанку, я сам не мав документи. За короткий час зробила йому паспорт, документ. Я сам не мав. Він не мав жодного документу. Відвела мене на автобусну станцію у Спліту. Відвела на автобусну станцію у Спліті. І купила карту. І купила мені квиточок. Але ще не було. Але нічого мені не каже. Я не оглядаю. Я дивлюся на неї. Я говорю, а де я їду? А де я їду? А вона ціла середина. А вона дуже щаслива. Корани. Горани. Ти їдеш у Меджугорі. Ти їдеш у Меджугорі. Я говорю, де? Де? Перві почує. Перший раз чую. І сад вона мені стала висвітлювати. І тоді вона почала мені розказувати. Горани. Меджугорі – мало місто в Боснії і Герцеговині. Меджугорі – це маленьке містечко в Боснії і Герцеговині. Там об'являється Матінка Божа. Богородиця тебе чекає. Богородиця тебе чекає. Вона тебе любить. Вона тебе любить. Вона чи тобі поможе. Вона хоче тобі помогти. Ти все нічого не треба ж брати. Ти ні за що не переживай. Чоловік огляда. Я так одивлюся. Матко моя Бога. Матінко моя Бога. Я за шизофренича. Я шизофренич. А нова людя від мене чи? Але вона ще більше від мене. Загляда на карту, бігі. Але дивлюся на ту карту, на квиточок. Та се мислі. І так собі думаю. Спава у Спліту на вулиці. Сплю в Спліті на вулиці. Спава у Нико Меджугорі. Буду спати в якомусь Меджугорі. 150 кілометрів. 150 кілометрів. Не є далеко. Не є далеко. Чистою на гратіс. Дорогу маю заплачену. Іде я на вілет. Їду я на екскурсію. Дуже до Меджугорі. Приїжджаю в Меджугорі. Одна у перший дучар. Зайшов в перший магазин. Украв 2 літри вина. Вкрав 2 літри вина. То сам попив. Собі випив. Ходжу по місту. Ходжу по місту. Дуже не сприкапіє. Приходжу під ворота. Спільнота чи наколо. Спільнота чи наколо.
Ja si спомену, да ми та пані говорила, да езістує некако. Я собі згадав, що та жінка мені розказувала про спільноту чинакова. Глядав внутрі. Дивлюся, заглядаю всередину. Виділи ми момці. Побачили мене хлопці. Почали з мене розмовляти. Почали зі мною розмовляти. Це нормально. Ну, то є нормально. Сидли, як у красавця. Подивилися, що я такий красавець. Узяли ми одна? Взяли мене з собою. Але і то є чудо. Але то є чудо. Ніхто ніколи до комуну не ушов у кризі. Ніхто ніколи в комуну не прийшов в кризі. Я сам ушов одна. А я? А мене взяли зразу. За що? Чому? Не знаю. Перший місяць дана кризи. Перший місяць кризи. Це було нещо найгоре в моєму житті. То було щось дуже страшне в моєму житті. Але від кризи ніхто не замре? Але ніхто від кризи не вмирає. Не замрився ніяк? Я не вмер. Робоку скинули з мене. Одяг, який з мене зняли. То це не дало опрати. То не далося випрати. Запалили. Спалили. Пока сувиділи, як усе отворені рани. Але побачили, що я весь повний відкритих ран. Сестра Ельвіра мала страх, да има посередній стадій сіди. Сестра Ельвіра, то, яка організовала цю спільноту, вона мала страх, що він має останню стадію СІДИ. І зробили мені всі аналізи. Хвала Богу, СПІДу не було. Проходить час. Пройшла криза. Мало помало долазить до себе. Мало, потрошки приходить до себе. Перше, що не йшло на нерви. Перше, що мене нервувало, що мене дратувало. Хлопці в комуні. Хлопці в комуні. Всякий, так. Кожного дня. Це молять три коруниці. Моляться три вервички. Я говорю, ви не нормальні. Кажу, ви не є нормальні. А я не хочу бути священником. Каже, я не хочу бути священником. Є проблема з молитвою. Я не маю проблем з молитвою. Є проблема з алкоголем, дрогом і таблетами. Я маю проблеми з алкоголем, з наркотиками, з таблетками. Яке везе молитва і масти? Яке відношення має до того молитва? А я на ногах не говорю. А один хлопець мені каже. Хочеш ти молитись чи не хочеш? Ти хочеш молитися чи не хочеш? А взяли суми одма. Але я не можу. Не, забрали суми хнити, не можу бути невихованим. Не можу бути невихованим. Вони ж мене взяли. Я розмішляв, примішляв. І так собі думаю. Єдина ружениця. Одна вервочка. 15-20 хвилин. 15-20 хвилин. Посідай теж. То сюди витримати. Да, добре. Єдну хочу, але три не хочу. Кажу, добре, одну хочу, три ні. Хлопці речі, добре. Хлопці сказали, добре. Ти се моли єдну. Ти молись одну. А ове дві чимо се молити ми за тебе. А дві ми будемо молитися ми за тебе. Я говорю, браво, класно. О, каже, пацани, супер. Пролазі време. Проходить час. Почима більше радити, більше се молити. Починаю більше працювати, більше молитися. Мало помалу почимам се. Мало-помало починає змінюватися. 11 місяців комуни. 11 місяців в спільноті. У мене огромна любов. В мене... Заздрість. В мене з'явилася заздрість. Другі момці ма долази обійти. До інших хлопців інших хлопців відвідує хтось з сім'ї. Сім'ї відвідує. А мене ніхто. А мене ніхто. 10 годин нісен има никакий контакт со својом обитељ. 10 років я не мав жодного контакту зі своєю сім'єю. 9 улице, година комуни. 9 років на вулиці і рік в спільноті. Ей, сад кроз молитву. Тераз кроз молитву моє свідомість іде горе. Тепер через молитву моя свідомість іде до верху. Це мені жаль за все, що се направив. Мені шкода, мені шкода за то все, що я зробив. Я се хотів помирити зі своїм отцем. Я хочу помиритися зі своїм батьком. Зі своїм обителем. Зі своєю сім'єю. А як? А як? Я тебе написав письмо. Я хотів написати листа. Хлопці рекли, не? Хлопці сказали ні. Ти можеш направити жертву. Ти мусиш скласти жертву. Без жертви немає любові. Без жертви нема любові. Нема плодова. Нема результату. Відати ще сваку утро у 2 сата. Ти будеш кожного ранку ставати в 2 годині. Підеш в капелу. Підеш в капличку. На сам времена. На одну годину. Кличе. Клякнеш. Молити. Молитися. І вірувати. І вірувати. І все ще буде добре. І все буде добре. Ніщо мені другого не залишається. Нічого іншого мені не залишається. І мав велику тур. Маю велику сум великий. Очі нам се дізати.
починаю ставати зранку, плякати, молитися. Але не віра. Але віра нема. Я сам був сигурен, да ću prije umri, nego da se moj otac sveno pomiri. Я був впевнений, що мій тато скоріше вмре, ніж не, да, я ću prije umri. Що я скоріше вмру, ніж мій тато зі мною помириться. Не пройшло місяць дана. Не пройшло навіть місяця. Дуже один момак. Приходив один хлопець. І говорить: Горане. І каже: Горане. Дошли путниці з Хорватської. Прийшли ходочасно. Прийшли паломники з Хорватії. А й покажи їм мало комуні. Покажи, зроби їм екскурсію по комуні. Та Горане? Я кажу, то добре. Дожем там. Приходжу. Отворюю врата. Відкриваю двері. Дивну главу. Піднімаю голову. Першу голову, яку я бачу. Першу голову, яку я бачу. Мій супруг. Це мій тато. Воно сюди глянуло. Він із нього не знає, що чесати. Він опустив голову і не знав, що далі, що робити. Це був найтяжчий тренуток у моєму житті. Це був найтяжчий момент в моєму житті. Та усе часті, да? Той весь стид. Кривіце, вини. Вся вина. Я вам то не можу описати. Я вам не можу того описати. Я сам остав долі з главу. Я опустив голову вниз. Я нісам іма храбрості га понову погляд. Я не мав відваги ще раз на нього подивитися. А він дійшов до мене? А він підійшов до мене. Загляд. Обняв мене. І почав плакати. І почав плакати. Я загляд нього. Я обняв його. Почав я плакати. І я почав плакати. Цілий день. Цілий день. Само ми плакали. Само ми плакали. Ми ще нічого не говорили. Нічого ми не говорили. Я не знав, що чому речі. Я не знав, що я маю сказати. Чому кажу? Буду добре. Що я скажу? Що я вже тепер буду добрий? Я не можу тражити опрост. Я не можу такого пообіцяти. Я не можу тражити опустити. Не побачення. Я не можу гледати ні побачення, як це реке. Може побачення. А, я не можу попросити пробачення. Я нісам бія сигурен, да чу успіхи нормально. Я не був впевнений, що я буду нормальний. Я цілий живот лагав. Я ціле життя обманював. Перший пусат я бі пуште прибані. Перший раз, коли я хотів бути щирим з ним. Нісам тебе дава нашу надію. І не хотів давати хибну надію. Єдине, що сам Моника, як я відлазив. Єдине, що я йому сказав, коли вже він йшов. Я говорю, слухай. Кажу йому, слухай. Я сам все унищив. Я все знищив. І себе. І себе. І вас. І вас. Я не знаю, що це зробити. Я не знаю, що зі мною буде. Може, се завтра нещо Україна в моїй лудій голові. Каже, може, щось завтра поміняється в моїй ненормальній голові. І я знову вернуся на ту дорогу. Да се то не би догодило. Але щоб того не сталося, я би тебе замолив. Я би тебе просив. Можеш за мене направити одну справу. Можеш зробити для мене одну справу. Але добре промисли. Але добре подумай. І дуже делікатно. І, бо то є делікатно. А мені говориш, так? Мені каже, що? Я говорю, коли ти вернеш кучі. Кажу, як ти вернешся додому. Ако хочеш. Якщо хочеш, замоли свою жену, попроси свою дружину, да се почнете за мене молити, щоб, і почніть за мене молитися. За моє обрачення. За моє навернення. А він мене гляда. А він на мене дивиться. І говорить, сину. Каже, сину. Ми се довго година за тебе молимо. Ми вже багато років за тебе молимося. Я зараз, коли розміщав. І я зараз, коли думаю. Все то так треба робити. Все це так і мало бути. Да се поново молитва і віра врати назад у мою обітель. Щоб знову віра і молитва повернулася в мою сім'ю. Всякий од нас іма свій крижний пут. Кожен з нас має свій хрест, свою хресну дорогу. Да би нам Бог дав до знання. Бог нам дає освідомити. Да се можемо врати до церкви. Що ми мусимо вернутися до церкви. Мусимо навернутися. Вся та патня, вся та воля. Вся то зло, вся та біль від всякого од нас, від кожного з нас, і в Бога іма на смисл. В Бога має зміст. І все, що се става у нашим життям, все, що стається в нашому житті, у Бога іма смисл. В Бога має сенс. Та й сустріть мені дав снаги, і йдемо далі в комуні. Але цей день дав мені наснагу йти далі в комуні. І након 4 години. І за так за 4 роки я очуванок. Я вже був готовий. Як сиденько. Хочу вийти. Але я се не жалів радіту сприйти.
але я не хочу вертатися в Спліт. Я сьогодні осінчав поново роджений. Я тут наново родився. І це нема проблем. Але я маю одну проблему. Ніхто мені не дасть оса. Ніхто мені не дасть роботи. Ніхто мені не вірує. Ніхто мені не вірить. А ми спослухаємо вчорай. А без роботи що я буду робити? І чого ти красти? Піду красти. Ніч. Ні, я не хочу. Хочу живі поштену? Хочу жити нормально. А так без посла? А як без роботи? І хочу мати швидше бути. І я починаю більше молитися. І Богородиця вирішила. І Богородиця все вирішила. Я сам я добре приятель спокійний про Славку Барбарича. Я був в добрих відношеннях з спокійним отцем Славком Барбарича. Теж, та й умре горі на крижі. Так, що було річниця, як ми приїхали. Я не питав, чи молю вас, поможете мені, наче некий посел? Я прошу, отець Славко, поможіть мені знайти якусь роботу. Я не жалюю цілі, живу тут у задниці. Я не хочу бути ціле життя в спільноті. Хочу живі нормально. Хочу жити нормально. Нікому не вірує. Але ніхто мені не вірить. Але я вас прошу вас, отець.